получает 2 ряды. Розправили гарненько і відрізаємо. Все, друзі, вже майже північ. Північ. О півночі, північ. Все правильно. От. Це завершимо завтра. Я ще подивлюся, які в мене шкраперки ще є. Не завершені. Маю на увазі саме вузлики. Ось це я не вивертаю. А ось так от розкладаються красуньки. І вишукую ось таким чином, де є ті вузлики. Немає. Не може бути. Що це таке? Це якась дрібота. Ось, бачите? О, справжня вовна. Я тільки не знаю, як я то пропустила. Ще якась штукинця. Немає вузликів. Тільки хотіла продемонструвати, як треба шукати вузлики. От, ну тут буде безліч. Або не буде. Ні, це дрібненький. Ось цей точно треба розпускати. Ось, і ще треба розпускати. Получається два. Хотіла показати, що йой, скільки бачите, скільки вузликів. Рятуйте, рятуйте. А їх так мало. І це так файно. Ну, тих вузликів, які треба. Тут два. Ось тут одразу я витягла тоді. Я щойно бачу, одразу витягую. Це для того, щоб не пропустити. Бо іноді за ось цими фактурами в'язальними пропускаєш, а потім воно на другий день носки чи після прання потім відчувається при носінні. Та й таке. Добре, друзі, це вже буде нам домашнє завдання на завтра. Зустрінемося і заправимо всі ниточки. Я ще додам шкарпеток, де там не заправлені. Так, бачу, бачу, дякую. Дякую, дівчата, що рухаєте мені чатика. Так незвично багато людей серед ночі. Дуже вам вдячна. Друзі, усім тихої ночі, мирного неба та Божих благословінь. До зустрічі в наступному.